Більше про врожай та посівну зими поговоримо з Дмитром Соломчуком, народним депутатом, членом комітету з питань аграрної та земельної політики. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям вам слава! Пане Дмитре, через війну Україна втратила частину своїх земель. А як це вплине на результати цьогорічного врожаю? Розкажіть нам, будь ласка. Війна так вплинула, і результати врожаю, на жаль, будуть на відсотків 25 зменшені. Через те з весни запустили максимально можливе кредитування для аграріїв, продовжили його і на цей осінній період, зимовий період, щоб підтримати кожного. Більше 30 тисяч аграріїв отримали доступні кредити під 0% на 65 мільярдів, з них на 25 мільярдів під гарантії Кабінету міністрів, тому що не у всіх була можливість дати рухоме чи нерухоме майно, як застава. До кредитування аграріїв ми ще повернемося. Хочу спитати, чи достатньо буде для внутрішньої потреби от того, що зберуть наші аграрії? Повністю буде достатньо, як і пшениці, якої зібрали біля 20 мільйонів тонн, ми більше 8 мільйонів тонн не збираємо, так і соняшникової олії. От як бачите, зараз знаходжусь на полі з соняшниками, виїхали, поміряли вологу в рамках програми «Жнива перемога». Вологість 14%, на жаль, там останніх два тижні постійно йшли дощі, і от за годинку почнемо збирати соняшник на соняшникову олію. І на зерня, так хто любить підснамажити та їсти. А чи будуть мінятися ціни на продукцію? Дивіться, ціни залежать в першу чергу від логістики. Ніхто на цінах, я не скажу, що там наживається, а логістика з'їдає все, особливо сухопутнім шляхом. Через те максимальна увага як президента України, як Кабінету міністрів на експорті по морю. І коли ми вивеземо новорічний врожай, на це потрібно ще не менше 2 місяців, почнемо поставки нового врожаю, ціни, зрозуміло, що піднімуться на внутрішньому ринку для аграріїв, тому що не буде з'їдати логістика кошти. На сьогоднішній день кошти з'їдає логістика, на жаль. А через те аграрії зберігайте зерно своє, це дуже важливо. Через те сьогодні працюють програми, як від приватних благодійних фондів американських, так і від урядових. Будуть завозитися рукава, агромішки, які будуть надаватися по заявкам фермерам, для того, щоб вони змогли довше зберегти свою продукцію, якщо в них не вистачає елеваторних чи складських потужностей. От ви кажете, що внутрішній ринок ми повністю перекриємо, а що ж залишиться на експорт? Ну, на експорт в будь-якому випадку з свіжого врожаю ми зможемо експортувати, якщо взяти всі культури повністю, я думаю, 35-40 мільйонів тонн нам буде до експорту зі всієї сільгосппродукції. Давайте поговоримо про зерновий коридор. Він ще працюватиме 2 місяці. Скільки вже вивезли минулорічного врожаю, скільки ще залишилося і коли перейдуть до вивезення цьогорічного збіжжя? Дивіться, об'єм експорту сильно збільшився в серпні місяці. Вересні, я думаю, ми взагалі дійдемо до 5 мільйонів тонн по морю. Надіюсь, що так і відбудеться. Але для того, щоб вивезти минулорічний врожай, нам в будь-якому випадку потрібен ще жовтень, листопад місяць. Це все рівно у нас ще на залишках такої точної аж цифри немає. Але до 8-9 мільйонів тонн, я думаю, ще залишається для експорту точно, мінімум. Тобто до кінця цього зернового коридору ми не встигнемо вивезти минулорічний врожай, чи все-таки спробуємо встигнути? Ну, зерновий коридор, я думаю, буде продовжений, тому що ООН і Туреччина взяли на себе ці зобов'язання. І в угоді переписано з ООН і з Туреччиною, якщо не буде ніяких порушень, а їх немає з нашої сторони, тому що Україна стоїть на продовольчій безпеці світу і працює як чесна країна, то автоматично угода має пролонгуватися. Ми чесно себе поводимо, але як бачимо, Росія останні 2 дні обстрілює Одесу, і це може теж зірвати зернові домовленості. Як ви вважаєте?
Ну, тут потрібно, в першу чергу, позиція ООН і Туреччини обстрілювати. А Росія, зрозуміло, обстрілює, не тільки Одесу. На жаль, в них така позиція в житті. Не хороша позиція, да? Але я думаю, що з експортом все буде в порядку. І, тому що це важливо не тільки для наших фермерів і пайовиків, і країни в цілому, а й для половини світу. І ці половина світу мають впливати на ці процеси і долучатися, а не замовчувати здесь. Пане Дмитре, а в якому стані дожили до збору врожаю наші аграрії? Чи от багато таких, хто не витримав випробувань на фоні цієї війни? Ну, якщо чесно сказати, хороші економічні показники покажуть аграрії, які розвивали тваринницький комплекс, м'ясне господарство чи молочне господарство. Вони всю свою сільгоспродукцію згодовують через комбікарма худобі, реалізовують вже у вигляді там м'яса, молока. Чи в кого стояла додаткова переробка там на консерви, чи на сої переробка, чи олії. В цих аграріїв хороші будуть показники. Хто сидів, зрозуміло, тільки на технічних більше культурах, ситуація важче. Через ту ж саму логістику, і не дешеву логістику, через те їм потрібно притримати свою продукцію якийсь час, щоб отримати додаткові кошти. А зрозуміло, що потрібно якусь частину реалізовувати, щоб перекрити там паливо, насіння на польові роботи. Але я ще кажу, багато хто перекредитувався, більше 30 тисяч аграріїв на 65 мільярдів гривень. І на 25 мільярдів під гарантії Кабінету міністрів, в кого не було майна в заставу. Тобто держава відкликнулася відразу, зреагувала і щоб і надала фінанси для виконання внутрішнього таких господарчих робіт, щоб не втратити наших фермерів, які стоять завжди на обороні країни, не тільки нашої, а півсвіту. А розкажіть, будь ласка, детальніше про кредитування аграріїв. Хто має змогу отримати ці кошти і в який спосіб і коли вони мають їх повернути? Всі мали змогу отримати, як для весняних польових робіт, хто офіційно працює, хто є офіційно зареєстрованим. Так як логістика на ці кредити видавались на 6 місяців, так як логістика ще повністю не налаштувалась, Кабінет міністрів продовжив ще на 6 місяців виплату кредитів. Також збільшили суму кредитів видачі до 90 мільйонів максимальна сума на осінньо-польові роботи. Всі, хто офіційно є зареєстрованими, хто офіційно працює, потрібно підготувати документи, подавати і на сьогоднішній день та можна отримати кошти. Я вам скажу, навіть вересні місяці, от там перший тиждень вересня місяця, за тиждень там 1300 аграріїв отримали кошти. І маленькі, і середні, різні, хто офіційно зареєстрований і хто подавав документи. А які ще є програми для підтримки аграріїв на сьогодні? І чи розглядаєте нові програми? Дивіться, програми, які були кожен рік, державні якби субсидії, дотації, на жаль, в цьому році не працювали через те, що всі кошти спрямували на військових, на соціальний захист. Але вийшло долучити з Європи 50 мільйонів євро. І з 1 вересня всі аграрії можуть, маленькі, це стосується саме маленьких, можуть зареєструватися в державному агрореєстрі. Їх вже зареєстрували 30 тисяч. Закликаю всіх зареєструватись. З них 11 тисяч подали заявки на субсидію на 1 гектар посівів. Це 3100 гривень. Та на 5300 гривень на одну голову дійної корови. Це в кого до 100 голів. Тобто підтримка малих господарств в першу чергу, тому що їм найважче. На наступний рік, що закладено в бюджеті, це в першу чергу програми кредитування для аграріїв по 5-7-9. Щоб кожен аграрій міг отримати кошти і компенсацію, якщо відсотків по кредиту. Це найважливіше. Пане Дмитре, дякую вам дуже. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Дуже вам дякую за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат, член комітету з питань аграрної та земельної політики.